Рівно за тиждень. Ча! Битва з кров'ю на сцені. Оновлені бої без правил. Очередная помеха на моєму пути. Просто п***ць. Протистояння найсильніших учасників в історії шоу. Вистоїть тільки половина. Я вважаю, що це несправедливо. На який хитрий експеримент піде Тіна, аби обігнати чоловіків? Ой, серце випрігіве. Хто зазіхне на славу фаворита сезону Костянтина Дмитрієва? Порву на шматки. Себе ненавіжу. Таємне стане очевидним. Голос слухачів X-Factor? Так. Хто наступить на шлейф дорослій Асоль? Я його уничтожу. Що зробить Потап з найсильнішою командою? Дуже сиро. Просто ножом по серцю. Дорн заручиться підтримкою Святослава. Головне в'язатися в драку, там розберемося. На, клас! Це найдраматичніші бої, які ви коли-небудь бачили. Блін, да якщо б у мене була коли-то така можливість. Це неможливо пропустити. Вони трахнуть всіх, 100%. А Ваня, я хочу від тебе дітей. Першим свою команду зібрав Потап. Я вибираю Потапа. Потап. Це не Потап. Потап, я люблю тебе! Це єврейське щастя Тетяна Амірова. Магнетична та зваблива Вікторія Шейко. Донька голівудського актора Анастасія Прудіус. Дівчина з перчинкою Уляна Кушик. Домініканський спокусник Антоніо Гомес Круз. Останній романтик Вілен Кільченко. Колишня бек-вокалістка голосу Маргарита Мелешко. Філософ із Франції П'єр Едель. Шоумен з народу Павло Палійчук. Сором'язлива вчителька з Полтави Юлія Мар'янко. Доросла Асоль Катерина Гуменюк. Проникливий син священника Назар Бецель. Наполеглива Тетяна Сергієнко. Та красень з циганською кров'ю Іван Чижевич. У мене дуже багато сильних учасників, дуже складно буде розставатися з сильними. Іван Дорн другим зібрав голоси у свою команду. До неї потрапили рішучий львів'янин Роман Милян. Офігеть. Музичний геній Костянтин Дмитрієв. Зворушливий композитор Андрій Осадчук. Наполегливий одесит Іван Базюк. Оперна діва Анастасія Янцур. Росіянка з українською душею Юлія Юріна. Самовпевнена білявка Анастасія Пшокіна. Жінка, яка лікує голосом, Діана Діковські. Нащадок музичної династії Влад Карашчук. Володарка непростого прізвища Христина Азарова. Юна та запальна Вероніка Коваль. Сільський діамант Христина Олексен. Музичний новатор Стас Корольов. Та дівчина з минулого Вікторія Дмитрук. Я буду допомагати кожному, вірити в кожного до самого кінця. Третім свою команду сформував Святослав Вакарчук. Шлях на проєкті з ним продовжать. Відданий син Чингіз Мустафаєв. Донеччанка, солістка ансамблю Збройних сил України Аліна Башкіна.
Герой нашого часу – Микола Бобрик. Кримський татарин – Ескандер Іслямов. Білоруський Фредді Меркюрі – Євген Клібанов. Голос, який народжується раз на 100 років – Віталіна Мусієнко. Красень з Білорусі – Ян Ярош. Солодкоголоса журавлина – Жанна Іграєва. Бременський музика – Михайло Лузін. Лісова мавка – Іванна Червінська. Зворушлива полтавчанка – Анна Богданова. Дівчина з неземним голосом – Маргарита Тишкевич. Найгучніше повернення сезону – Аняня у Догво. Та цілеспрямована Тетяна Дяченко. Багато хто з них достойний перемоги. Тіна Кароль останньою укомплектувала свою команду. Її голоси – це… Білоруський голос Євробачення – Юрій Навроцький. Подруга Всесвіту – Марія Кацева. Українська пінк – Віталія Діденко. Вусатий нянь – Антон Якубовський. Незламна – Олександра Казакова. Дівчина-скандал – Агата Вільчик. Дівчина з Іловайського котла – Катерина Рочняк. Тендітна – Ксюша Зотова. Дівчина з сонячним голосом – Олександра Слюсаренко. Зірка Сумської філармонії – Петро Челялі. Благородний лицар – Олексій Баришніков. Єдиний дует на проєкті – хлопці з А-17. Зухвала красуня – Анастасія Грошко. Та вулична бандуристка з Полтави – Інна Іщенко. Я знаю, що робити в своїй команді, щоб вони були першими на проєкті «Голос». Вибір на осліп завершено. Попереду бої. Це неможливо пропустити. Побачимося наступної неділі на головній сцені країни.